сонечко, це знаки зодіака, це близнюки. Це знак нашої бабусі, бачиш? Ось це у нас стрілець, напевно, да? Ну да, це мій. Тато? Так. Гарний знак зодіака. І, на жаль, бачиш, дві скульптури вже вкрали. Рівнянин Володимир Стратонов часто гуляє з онукою на Лебединці. Каже, очам не повірив, коли помітив відсутність кількох знаків зодіаку. Про зникнення дізнався ще вчора. У соцмережах рівняни почали жваве обговорення нахабної крадіжки. Мовляв, під'їхав автомобіль, в нього завантажили металеві скульптури і тільки його й бачили. Насправді не викрали, каже організатор міжнародного фестивалю «Металеве серце України» Ніна Крока. А відвезли на ремонт після того, як вандали пошкодили скульптури, що, до слова, вже не вперше. Я хотіла, щоб кожна людина, яка приїде в Рівне, і так само рівняни, могли біля свого знака сфотографуватися і отримати насолоду. Но так сталося, що зразу після, фактично через декілька днів, поламали зразу два знаки зодіака – це тілець і дєва, тому що дєву порахували, що треба гойдати, як дівчинку маленьку, вона дуже гарненька. І вони вирвали живйом, це все повиривали з каменя. А на тільця люди просто вилазили, сиділи, там ламали, трощили. І так вийшло, що через тиждень мені привезли чужі люди, знайомі, знаючи, що це ми робили ці скульптури, привезли і сказали, що заберіть і реставруйте. Коваль-художник Артем Вольський зітхає, згадуючи, як і в якому вигляді забирав скульптури, які сам же й викував на ремонт у Славуту, де мешкає. Та вони не простояли навіть декілька місяців. Ми переставляли їх вже зо два рази. Відчуваєш таку трошечки, знаєте, мабуть, сором за наше населення. За нашу таку невихованість, скажімо так. Це не є атракціон, це не є якісь гойдалки, це такий скульптурний витвір, на якого потрібно споглядати. Можна фотографуватися, обніматися, але не лазити на нього, не ламати, тому що на це воно просто було не розраховано. Ламати не відновлювати, аби реставрувати скульптури, доведеться попотіти, каже автор зодіаків. Перефарбування – це треба знову ж таки все зняти повністю до метала. Це піскоструй, потім ґрунт, потім фарба, знову таки кольорові ефекти. Це все досить затратна частина. Тільки той ґрунт сохне десь біля двох діб. Так що, це так. Технологічно це просто довго. А вважаєте, за скільки часу впораєтеся? Приблизно хоча б. Якщо що сутками не спати, да? І маємо 24 години, то можна справитись за тиждень. Ніна Крока каже, алея унікальна і єдина така в Європі. Адже хоч металеві скульптури не новина, та такі величезні є лише у Рівному. І вже стали візитівкою у місті, яке не може похвалитися ефектною старовинною архітектурою. Та практично щороку за власний кошт скульптури доводиться ремонтувати. Дуже багато людей їх описують, ламають. Через то кожну весну ми підфарбовуємо і підварюємо їх. Хочеться, щоб наші роботи залишилися в гарному виді, гарному стані, тому що на це дивляться не тільки рівняни, приїжджають гості наші. Ніна Крока каже, майстри втомилися від неповаги до їхньої праці. Та що робити із вандалами, не знають. Рівняни ж пропонують карати. Штрафи давати, да. Це є. Треба ж якось наказувати людей, а можна ще й посадити, якщо багато зроблять шкоди. Заставити їх ремонтувати. Є якісь закони офіційні, то, напевно, офіційно, бо морально, як їх можна покарати, напевно, через суд. Метод карання – це грошима. Хай собі відробляють, або громадські роботи прибирати, сніг, не знаю, там сміття прибирати. Це покарання. Людина попробувала, пропотіла, або гроші. Бо великі гроші. Але гроші, понимаєте, можуть родичі заплатити. А от коли сам, це вже по-другому відчуваєш. Патрулювання як профілактика – такий метод пропонує рівнянин Володимир Стратонов. В таких випадках взагалі ідеаліст, з моєї точки зору, воно повинно було бути 24 години на добу. Присутність патрульної поліції, хоча б в центрі міста, де є достатньо цінні роботи, скажімо, і по вартості металу, і по всім іншим параметрам. А наряд патрульної поліції, він візуально, стимулює всіх, хто його бачить, до
небажання вчиняти якісь протиправні дії. Та найкраще, каже рівнянин, встановити відеоспостереження. Відеофіксація, вона дозволяє зафіксувати в будь-яку пору доби неперервно сам факт. І потім, скажімо так, ідентифікувати обличчя там, чи якісь інші параметри тих самих зловмисників. Встановити відеоспостереження можуть, кажуть у поліції, але за умови, якщо місто профінансує. За ініціативою навіть будь-якої громадської організації або взагалі будь-якого пересічного мешканця міста Рівного, якщо він дає інформацію, для нас це може бути звернення в письмовій формі або усне звернення. Так? Ми його аналізуємо, обстежуємо, що дійсно воно є раціональним, тобто воно охоплює достатню територію. І ми тоді знову ж таки звертаємося з відношенням в письмовій формі. Його розглядають на відповідній бюджетній комісії, що є там достатньо коштів. І тут проблеми немає. Металеві ж скульптури «Тільця та Діви» після реставрації планують повернути зі Славути на Лебединку навесні. Тим часом рівняни можуть зробити вибір – звертатися до міської влади про встановлення відеоспостереження, аби зберегти алею ковалів у Рівному, або ж надалі спостерігати, як жменька вандалів нищить те, що має радувати ціле місто. Анна Хіночек, Назар Забейда. Новини Рівного.